Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра, та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. У Сватівському районі на честь загиблого воїна встановлять меморіальну дошку. МВФ відкриває нову програму кредитування України. У Саудівській Аравії арештували чоловіка за сніданок з колегою. Прес-центр штабу ООС інформує, що впродовж минулої доби ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил мала ознаки до загострення. Бойовики здійснювали обстріли поблизу населених пунктів Станиця Луганська, Кримське, Золоте, Катеринівка, Луганське, Новолуганське. Також ворог бив неподалік Майорська, Шумів, Кам'янки, Пісків, Мар'їнки. Крім того, активність агресора зафіксована в районі Старогнатівки, Павлополя, Гнутового, Водяного і Широкиного. Загалом за минулу добу окупаційні війська 33 рази порушували режим припинення вогню. Як наслідок, четверо військовослужбовців Об'єднаних сил отримали поранення. Один з них від тяжких травм помер. У Сватівському районі на честь загиблого воїна встановлять меморіальну дошку, повідомляє Луганська облдержадміністрація. Депутати одностайно проголосували надати дозвіл на встановлення пам'ятної плити Рибальченку Олександру Миколаєвичу, уродженцю села Коржове на Сватівщині, який 1 лютого цього року підірвався на розтяжці під Маріуполем під час військової служби. Меморіальну дошку планується встановити на будівлі Петрівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. Крім того, указом президента за особисту мужність і самовіддані дії, проявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, зразково виконання військового обов'язку, молодший сержант Олександр Рибальченко посмертно нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. Зростання вартості газу для населення внаслідок відновлення співпраці України з Міжнародним валютним фондом не буде різким. Про це повідомляють українські новини. За наявними даними, сторони вже домовилися відкрити нову програму кредитування для України «Стендбай», яка замінить діючу ЕФФ. Це допоможе Україні уникнути дефолту і різкого підвищення ціни газу для населення. Натомість на порядок денний буде винесено питання про ринок землі. Зауважу, наступний транш, розмір якого може складати майже 2 мільярди доларів, як наслідок стане не п'ятим за чинною програмою, а першим у новій. Саудівська влада арештувала чоловіка, який з'явився на відео за сніданком з жінкою, колегою по роботі. Про це повідомляє ТСН. Міністерство праці та соціального розвитку наголосило, що чоловік був заарештований за те, що він з'явився в образливому відео та порушив правила, які регулюють положення для жінок на роботі. Також ходять чутки, що під арешт потрапила і сама колега. Відомо, що відео було знято у фойє готелю, де працюють арештовані. Зауважу, у Саудівській Аравії діють суворі закони, які визначають, що не пов'язані стосунками чоловік та жінка не можуть обідати разом. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.